Фонд голлівудського актора Джорджа Клуні за справедливість закликав Росію скасувати вирок фігурантам другої бахчисарайської групи у так званій справі про тероризм. Йдеться про Сервера Мустафаєва, Ернеса Аметова, Марлена Асанова, Мімета Білялова, Сервера Зекеряєва, Тімура Ібрагімова та Сейрана Салієва. Окупанти звинуватили їх в підготовці до повалення державного ладу, а також участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. У вересні минулого року окупанти засудили їх до різних термінів від 13 до 19 років в'язниці. У фонді проаналізували матеріали цієї сфабрикованої справи та упевнилися, що вирок незаконний. Судовий розгляд справи за обвинуваченням цих осіб було пов'язано з порушенням їх права на справедливий суд та інших прав людини, включаючи право на презумпцію невинуватості, право на участь в судовому розгляді і свій захист в ньому, право на виклик і допит свідків, а також право на свободу від незаконного та довільного затримання.